Добрий день. Це диспетчерська центру екстреної меддопомоги. Сюди надходять виклики швидкої з усієї області. Який ви виставляєте діагноз? Стан головне, щоб ви... COVID-19. Температура на даний момент скільки хвилин? 38. Сатурація? 89. Киснезалежна? Дзвінок з Рівного. Про допомогу просить син хворої. У мами підтверджений ковід. Потрібно транспортувати до міської лікарні. Ми займаємося транспортуванням ковідних хворих. Сімейні лікарі дають направлення, і ми по тих направленнях їх транспортуємо в лікарню. На виклик відряджають бригаду медиків. Це лікар, два фельдшери та водій. Захисний костюм, який ми вдягаємо на виклики, коли ми маємо хворого з підозрою на ковід, або вже є хворий, який вже має підтверджений ковід. І ми от мусимо такий вдівати захист. Одноразовий костюм не дає інфекції потрапити на одяг і запобігає його поширенню. Медикам бригади за зміну доводиться міняти його від 5 до 10 разів. У ньому дуже жарко, душно, а зараз погода, самі бачите, яка. Тому ти виходиш, ти ж куртку не можеш надіти на вербу, тому що ти ж будеш так виглядаєш не дуже гарно, а то взагалі будеш тіліпузик. Мусиш ходити такі от які, через то такі трошки буде тепліше. Ваша мама, так? Коронавірус, сатурація 90 зараз показує. Інтоксикація, тошнота. Тиждень хворіє, висока температура в неї, кашлю в неї немає, в неї просто якісь порушення травлення йде, нудота. Сатурація в межах 90-80. Далі ми її веземо в міську лікарню, в ковідне відділення. Подібних ковідних викликів про допомогу або транспортування. По області щодоби на телефони екстренки надходить у середньому понад 300. З них третина – це важкі пацієнти, і до них направляють спеціалізовані бригади. Це хворі, котрі потребують кисневої підтримки, мають порушення дихання і низьку сатурацію. Решту консультують телефоном. Влітку в нас було виїздів 6-8 за добу по області. Нині в нас виїздів по області 110-115 в середньому. Це тільки ковідні. На цих виїздах ми можемо обслуговувати в деяких сім'ях 2 пацієнти, в деяких сім'ях 3 пацієнти просять оглянути ще чоловіка або матір. Ми не маємо морального права відмовити їх в цьому. Тим часом швидка привезла пацієнтку до інфекційного відділення. Міська лікарня Рівного – це один з двох десятків медзакладів області, де лікують ковідних хворих. Медики проводять жінку у приміщення, а у той же час ще одна швидка привозить хвору з підтвердженим діагнозом коронавірус з іншого району міста. Ми дуже швидко пацієнта здали. А якщо черга, от ми стоїмо в черзі, там може бути 3, 4, 5 і 6 машин, і воно по цепочці все тягнеться. Якщо важкий хворий, ви самі розумієте, він може померти в машині. Такі випадки в нас бували, що людина просто помирає. Після виклику бригада швидкої повертається на базу. Медики можуть зняти спецодяг, машину обов'язково дезінфікують. І знову на виклик. Наша робота екстреної служби взагалі не з легких. У нас труднощів люди не бояться. Хто в нас не боїться труднощів, він тут довго не затримується. Ірина Веселовська, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.